Зарядити телефони і набрати води закликає тернополян міський голова. Це стосується і всіх українців кажуть в офісі президента. Через ранкові обстріли Житомира можуть бути відключені електроенергія та вода по всій Україні, а регіони взаємозалежні у цьому плані, оскільки ворог цілить в об'єкти енергетичної інфраструктури, слід бути готовими до віялових відключень.